Визирська громада простилася зі своїм сином Миколаєм Валерійовичем Зайцевим, героєм, який загинув на війні. Він виріс та проживав у селі Бутівка Дмитрівського старостинського округу. З 2014 року воював, звільняючи нашу країну від російського агресора, розповідає місцевий староста Володимир Жердецький. Службу проходив в 79-й бригаді танкістом, враховуючи те, що працював механізатором. Пройшов все АТО. Це єдиний із наших учасників АТО, який отримав орден 3-ї ступені за мужність. Коли був Іловайський котел, він особисто сам водієм бронетранспортера під розривами снаряд, бомб вивозив поранених. Ті хлопці, які залишались на полі бою. 25 лютого 2022 року, наступного дня після початку широкомасштабної неоголошеної війни, яку розгорнула проти України російська орда, він пішов захищати нашу батьківщину. Пройшов всі гарячі точки. Був і під Миколаєвом, і під Херсоном, і під Донецьком, і під Сєвєродонецьком. І трапилось так, що біля села Маяки Миколаївської області, коли колона зупинилась, екіпаж його танка вийшов із машини, і тут пролунав вибух. Із екіпажу з 5 чоловік, 2, в тому числі і Коля, загинули, 3 поранених. Захищати батьківщину зі зброєю в руках, щохвилини ризикуючи життям – це найвищий ступень патріотизму. На світогляд молодого Миколи Зайцева великий вплив справило навчання в його рідній Дмитрівській школі, де завжди велику увагу приділяли патріотичному вихованню дітей. Розуміючи це, він вже як учасник АТО завжди знаходив час для спілкування з дітьми на уроках мужності, розповідає його шкільна вчителька, а зараз директорка Дмитрівської гімназії Ірина Мусієнко. Тут треба віддати належне батькам. По-перше, батьки його так виховали. Дуже виховані взагалі діти в цій сім'ї, внуки їхні вже. Великий патріот, тому що коли він був ще в зоні АТО, воював, він був в гарячих точках. Звідти повернувся таким мужнім, приходив до нас в школу на зустрічі до дітей, міг сказати своє слово, своє бачення про Україну, про ситуацію, яка складається, тобто і виховував цим наше теперішнє покоління. Загибель героя Миколая Валерійовича Зайцева для його друзів, односельців та особливо близьких, рідних людей – трагедія величезного масштабу. Бо що може втішити батьків, які втратили сина? І я хочу сказати, що похорони сьогодні були. Народу было очень много, наверное, человек 400, если не больше. Да. Люди все приходили с цветами, все шли и все соболезновали, потому что действительно, я еще раз хочу сказать, это был очень прекрасный, хороший парень. И вот именно такие люди и уходят от нас, навечно останутся в наших сердцах, и где это их имена, которые отдали свою жизнь за нашу Украину, за нашу землю и за наше будущее. Мы их будем всегда помнить.